Доброго тобі здоров'ячка! Ми зараз продовжуємо. Я хочу сьогодні позагорати. Зараз сиджу на день, діставали хвилі. Там видно, що воно мокре. Деколи океан стає дуже тривожним і починає бити аж сюди. Вау! Ось, тому такі моменти. І зараз я хочу, щоб ти насолоджувався. Отримала фазу ожиріння, лікар каже, печінка, холестерин високий, ліпідпротеїни високі, будеш приймати статини. Ну. Подивитись можеш там. Бачите, що ти говорила? І ця зона сходить найостанніше, і ми почали з ним проводити. Ангеліна! А як ти почнеш свій ранок? Напевно, не з руколи. Із автостанції. Ну, кожен починає як може. А так і живемо. Зараз ми йдемо прогуляємось по місту, а потім в басейни. Тому що зараз ми приїхали трошки так хмурно. Заїхали в супермаркет, то я закупив собі сніданок непланований. О! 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 Як ми ще тримаємо форму, я не знаю. Постійно щось їмо, розумієш? А знаєш чому? Секрет в тому, що ми їмо раціонально, слава Богу. І Бог нам допомагає. Скільки людей там йде, да? Отам. Угу, ціла купа. О, Оля. Хай. Ось, бачите? Дуже багато вічливих людей. Це прикольно. А ми зараз йдемо гуляти. Все. На тому завершую, будемо... Чекайте, продовження. Рухаємось вперед. Ось ми потрапили в таку прекрасну територію, де тут просто камені на камені. Ось такі камені. Ось така перегородка висотою, не знаю, метрів, можливо, 20. Боже, тут подивіться, просто погляньте. Сюди діставали хвилі, там видно, що воно мокре. Деколи океан стає дуже тривожним і починає бити аж сюди. Вау! Вау! Багато крабиків. А тут зовсім протилежно. Сидіти спокій. Пляжі, державні заклади, сп'янення населення, ну все як має бути, як в кожному потужному місті будь-якої країни. Алкоголь, коміда, і кажуть іспанці, їжа, яка буде приносити різні стани. Тому дякую, що ти зі мною, дякую, що ти їж раціонально, раціональне харчування у твоїй сім'ї, зі своїми близькими, і це прекрасно. Твоя енергія зростає, ти відчуваєш новий прилив сил, ти відчуваєш, як спадає твоя вага, ти відчуваєш, як хронічні захворювання відступають назад, бо тому що в них немає змоги боротися з твоїм імунітетом, який ти підсилюєш, знову ж таки, раціональним харчуванням. Ну, чим тобі не казка? Слава Богу! Рухаємось вперед!
там на качельку. Ну, на горку. Короче, ты там охочет? Ангеліна! Вау! Ну що, будемо йти? Йдем в басейн. Давайте зможеш, там. Бачите, що ти говорила? Що, вам подобається тут? Так. Краса яка. Щось придумав. Дякувати Богу тому, хто це підтримує. Вау! Він так сильний! Кожен день приходять ідеї. Кожен день тобі дозволяє твоє тіло зробити якийсь крок. От розумієш, це може бути гормональний імпульс, може бути заклик до певних дій. Чому я в цьому впевнений? Так дивись, 8 років моєї роботи з клієнтами, з учасниками мого клубу приходять до одного заключення, такого от великого масштабного заключення. Що це за заключення таке? Це те, що людина приймає рішення в моменті. Вона каже, я готовий, готова, я не знаю, що буде. А, я вже настільки виснажилась, що я готовий, готовий діяти. І вони починають діяти, потім вони отримують тіло своєї мрії, потім вони отримують щастя, потім вони отримують радість, потім вони отримують баланс в стосунках, потім вони отримують гармонію своїм тілом, тому що коли ти своїм тілом не в гармонії, все попереднє, воно якось знижується автоматично. Ну, закон такий. Ось, тому такі моменти, і зараз я хочу, щоб ти насолоджувалась видом, який я тобі покажу. Надихайся, люби себе, твори, реалізовуйся. Але пам'ятай, що в тебе є завжди імпульс, щоденно імпульс, який приходить, і ти маєш знати, як цей імпульс буде працювати на тебе. А я тобі бажаю продуктивного, класного, супер прекрасного дня, який буде тобі приносити радість, щастя та наповнення. Дій свідомо!
Доброго тобі здоровечка! Ми зараз продовжуємо. Я хочу сьогодні позагорати. Зараз сиджу на такому бордюрі тепленькому, сонечком нагрітому. І ось там наші лежачки. Я зараз буду трішки кайфувати, трішки ловити насолоду для того, щоб розслабитися і максимально обновляти людям програми з розумінням, з любов'ю та з тим надихненним внутрішнім світом, тому що харчування, сон та активність – це одне, а ще правильний відпочинок в поєднанні – це дуже велике, думаю про це. Дякую тобі, що ти зі мною. Вікторія пише, що в неї троє дітей. Ого! Ну, для мене, для дієтолога, не сильно це той запит, який потрібен, так? Я думаю, що там потрібно писати до інших людей, якщо є інші цілі. Але вона каже, Ростику, вона пояснила, в мене троє дітей, в мене багато роботи, в мене багато навантаження, але, вона пояснила, що вона бізнесменка, в неї багато хороших зв'язків, вона неодноразово пробувала різні дієти, тому що в її колі оточення є багато цікавих людей, успішних, відомих, які собі дозволяють дієтологів, власних шеф-поварів. Вона приходила на ці зустрічі, бачила, як вони їдять, вона ж каже, ну, багаті вони не дурні, вони ж собі не будуть ламати ноги самі. І вони беруть, копіюють. Копіпастила, та так докопіпастили, що потім отримала фазу ожиріння, лікар каже, печінка, холестерин високий, ліпідпротеїни високі, будеш приймати статини. Ну, лікар їй так сказав, Вікторія в шоці, пише, каже, Ростик, типу, я якось стараюсь туди-сюди, пробую, нічого не виходить. І пропадає. Я такий думаю, о, куди Вікторія пішла? А Вікторія, думаю, пішла робити четверту дитину, да? Думаю, потім напише мені Ростик, в мене вже 4. А ні, написала далі мені. Повернувшись, написала, каже, все, вибач, я пропала, я затрусила. Але тепер я готова. І вона зрозуміла, наскільки важливо своє тіло раціонально наповнювати. Вона почала це робити, вона почала робити перші кроки до наповнення свого тіла раціонально. Якщо б вона цього не робила раніше, не помилялась, там, не падала, можливо, нам ніколи й не наважилась. І після того, як Вікторія стартувала, в неї почали чомусь зникати високі газоутворення, в неї почало стабілізовуватися гармонія в стосунках з дітьми. Вона думала, що це діти не такі, що це там бабуся їхня не така, дідусю не такий, сусідка по правому крилі не так проживає своє життя, от засранка. А тепер вона знає, що вона може впливати своїм рішенням, вибирати собі стан. І це насправді важко тим людям, які погано харчуються. Ось така нестандартна історія Вікторії. Я думаю, що вона тебе надихне, якщо ти будеш вірити у велике, якщо ти будеш вірити у мега-класний прогрес твого ресурсного стану, підписуйся на мене, допоможемо тобі без пігулок, без гормонів, без противного харчування, без будь-яких добавок зробити твій результат. Лише на продуктах з ринку та або супермаркету. Дій свідомо! Що ти їш? А ну візьми, поки візьмешся трошки. Покажи, як ти їсиш. Візьми. Покажи. Нормально візьми, нормально. Пише мені тренер. Тренер Роман зі Львова. Я такий, о, Роман, кажу, тренер, конкурент, що ви хочете? Ну, як правило, мені пишуть, питають якусь інформацію, або, можливо, деколи там коригують мої неправильні, можливо, якісь думки стосовно там набору м'язевої маси, чи якихось моїх рекомендацій. Я кажу, так, звісно, я готовий послухати конструктивну критику, але не тут-то було. Роман не прийшов критикувати. Він каже, Ростик, знаєш, мені подобається, я знаю тебе через людей. Я кажу, о, через людей. Він каже, так, пам'ятаєш там Назарка, пам'ятаєш там Ігорка з спортзалу, спортлайфі на науковій. Я кажу, пам'ятаю, але як дотично. Ну, вони сказали, що ти натурал, що ти тренувався натурально, мені подобається твоя форма, я хочу щось таке схоже здобути, бо я розумію, що
це дозволяє зараз допомагати людям більше, тому що люди хочуть натурально трансформуватись, натурально змінитись, але розумію, що тут є їжа, бо я вже тренуюсь багато, треную багато людей, і розумію, що їжу, якщо я не навчусь робити, я нічого в подальшому не зможу робити ні з ким, якщо з собою це не зроблю. І він почав! Роман, парубок моторний, як всі парубки моторні. Одне, що в нього було, це проблема з травленням, тобто він міг дуже багато переїсти. Він міг набрати 5 кілограм за день. Це проблема більшості людей, які тренуються, які собі дозволяють деколи робити читміл, переїдають, навантажують свій організм максимально, та? І роблять цей читміл дуже часто перед тренуванням. Вони тренуються 5 разів, 5 разів в тиждень роблять читміл. Це дуже навантажує підшлункову. І він її настільки розхитав, що в нього було так: спрага-голод, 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 нерви-нерви, спрага-голод, спрага-голод. І це все починало працювати проти нього. Це все не потрібно нікому, і йому теж цього не було потрібно. А це була його сліпа зона. Він каже: ну блін, я ж тренуюсь, якби я по формі це сильно не бачу. Там, ну, набрав тих 5 кілограм, вони десь розтеклися по цистостероновому типу накопичення жиру. Але я того не бачу, в тому і прикол. Що це сліпа зона. І нам потрібно зараз з вами сфокусуватись на тому, що Роман почав їсти більше, ніж раніше. Вимкнув багато продуктів не тому, що ми його заставили. Я йому казав: дивись, Романе, якщо ти хочеш результат 100%, та, от зразу, давай валити напряму на експрес-форматі. Він каже: ні, Ростик, я хочу поволі. Я, каже, вже навалився на експрес-результатах. Детокси робив там, він як тренер багато чого попробував. І легального, і нелегального. Я хочу з тобою отак поступово йти. За 5 місяців він скидає близько 20 кілограм, стабілізовується апетит. В нього пропадає ця біль, яка виникала постійно в животі. Він може нагнути, щоб зав'язати свій шнурок, незважаючи це зима чи літо. Він може вийти на прохід своїм другом, товаришем і не відмовляти йому зробити ще одне коло. Він може своєю коханою піти погуляти по місту і не шукаючи при цьому таксі. Це дуже важливо, бо кожен з нас має розуміти, що це моменти, які реабсорбовують тебе, які дають тобі силу. І коли ти можеш щось здобути і отримати, і втримати це, в подальшому ти до того звикнеш, але спочатку це буде сильним стимулом твоєї трансформації. Ти будеш шокованою людиною, наскільки це все класно працює. Тому подумай зараз, наскільки ти можеш трансформатися, якщо Роман, бувши тренером, працював з багатьма людьми, тренував їх, отримав таку трансформацію, ти теж зможеш отримати трансформацію. Можливо, саме в тобі є якісь сліпі зони, які ти не бачиш, які потрібно покращувати. Бо якщо ти зараз цього не зробиш, за тебе цього не зробить ніхто. Дій свідомо, наповні своє тіло, люби себе та зростай. Підписуйся на мене. Я навчу тебе, як досягнути результат без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Крик-крик-крик-крик-крик. Ну, або стукай в приватний супровід. Можливо, тобі повезе. Ось так, бачите, ось так готуються для вас прекрасні надихаючі відео, тому що це наші клієнти, які давали вам фідбек, підтримки, наповнення. Саме так це виглядає, і зараз вже готується новий. А з ким ми зараз готуємо, Настя? Жіночкою з дитиною з Ізраїлю. Ось, і це дуже цікава і трансляція була, і дуже цікаві вирізки будуть. Бажаємо тобі продуктивного часу доби! Un día maravilloso me escribe Román, entrenador. Yo estoy pensando, un entrenador personal desde mi país, desde mi ciudad, que está entrenando gente. Yo estoy como un poquito
desequilibrado, porque normalmente me escriben los entrenadores para decirme que estoy diciendo algo mal, mira aquí tú dices esta cosita, mira eso no me gusta. Y yo siempre estoy pensando, una crítica constructiva me gusta, pero cuando me dicen algo parablota, no puedo aprender y no puedo decir nada. Pero Román no quería ser un hater. Román quería una ayuda, porque él dice, Ross, mira, ¿tú acuerdas Ihor y Nazar? Yo digo, Ihor y Nazar, vamos a mirar. Ah, sí, claro, de Sportlife, un gimnasio donde yo estaba entrenando. Él dice, me recomendaron, porque tú estás entrenando y comiendo comida sana. Tú estás natural. Y yo quiero aprender como tú. Y yo digo, wow, maravilloso, maravilloso, maravilloso. Me encanta eso. Y nosotros estamos trabajando con él. Problemas que él tenía, no sabía por qué podría subir dentro de un día 5 kilos. Bajar poquito complicado, pero subir que sí. Sistema linfática destruida. Porque como él está entrenando cada día, tenía tanta motivación hacer cheat meal cada vez cuando entrena, comía después comida de basura mucho para crecer masa muscular y después desequilibraba pancreático tan fuerte, insulina y glucagona, que no podría obtener los resultados máximos dentro de su cuerpo. No podría, ¿por qué? Porque eso se complicó. Eso está complicándose siempre cuando tu órgano está dañando, dañando, dañando comida o algunas cosas de tu vida. No vas a esperar resultados fantásticos, ¿no? Y él estaba transformando. 20 kilos menos. Él quería 5 meses. Yo antes digo, mira, podemos express 3 meses trabajar y fin. Y él dice, no. Yo estaba trabajando con unos detox, muchas cositas. No. Yo quiero ahora tranquilidad. Quiero hacer un resultado y mantenerme. Porque me un poquito cansa hacer resultados y no obtener después cuando estoy viviendo. Y dejó tener sed, dejó tener hambre. Mantenía su barriga bien, un abdomenito, está entrenando gente, está motivando, está compartiendo que comida tradicional funciona. Eso me encanta. Suscríbete a mi perfil para aprender más cómo sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos, obtener tus resultados. ¡Oh! Un día me está escribiendo una señorita. Sí, dice, Ross, mira, tengo 3 hijos. Yo digo, wow. Mira, dice que está sola. Yo digo, oh, no estoy muy interesado sobre eso. Y eso, broma, la verdad que no quería eso. Hablaba conmigo sobre nutrición. Y dice, Ross, mira, yo me parece que estoy poquito mala. Pero estaba explicando que conoce mucha gente con riqueza, famosos, que tienen su cocinero en casa, que tienen sus dietistas, que está siempre dentro de unas invitaciones que cocinan, preparan y hacen todo bien para ella, para sus hijos, para familia, que todos están aquí, comen. Y pensaba que ricos saben cómo comer, no es, no tontos, ¿no? Saben. No van a matar sus piernas para vivir adelante con problemas, ¿no? Pero aprendí que bastante rompen piernas, ponen palitos y se caigan. Eso es un problema. Eso es un problema que siempre necesitamos abrir. Y Victoria estaba abriendo esta puerta y se perdió. Sí, ¿verdad? Yo estaba pensando, puede ser, se fue a hacer 4 niños.
porque me han dicho que tiene tres. No, la verdad que ella tenía miedo. Y dice, Ros, mira, tenía mucho miedo, no quería empezar. Seguro ahora voy a empezar. Voy a empezar ahora. Voy a empezar. Voy. Y sí, ella estaba empezando. Estaba transformando su cuerpo. Tenía colesterol alto. Tenía lipidoproteínas desequilibradas. Tenía problemas con metabolismo. Siempre este gas, sentimiento malo. Está sentando a una mesa y moleste mucho. No pueden hablar bien. Ponerse sonrisa cuando atrás quiere salir gas. No se puede, ¿no? Normalmente. Y ella, ahora mismo, está otra persona. Persona que con sonrisa está mirando a todas las cosas, porque antes pensaba que niños se enfadan, vecinos están viviendo mal y otras cositas, su padre y madre o abuela están viviendo mal, y ahora mismo dice, mira, yo puedo mirar con otra manera a esta situación y reabsorber todo 100%, y eso está ahora dentro de las hormonas que están equilibrando ella. Sí, suficiente. Ella está provocando tener resultados maravillosos para su vida. Eso me encanta. Ella está abierta, hace todo bien y gusta hacer mejor. Por eso trabajamos con ella. Esta historia de Victoria te puede motivar. Cuando te motiva, suscríbete a mi perfil. Escuchas más información útil sobre tu salud, cómo obtener los resultados sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos, solo con comida de supermercado o mercado. Piénsate bien, suscríbete. Ігор з Америки, вау, буки не сходять. Проблема, яка всіх чоловіків, вона як лишалась, так і лишається, тому що буки сходять останніми, завжди кажу. Ігор приходить, каже, Ростик, все скинув, вже навіть нема м'язів. Буки лишились, каже, терчить, боже, що робити, хвилюється, переживає, каже, до сповіді ходив, священнику вже давав. Все робив, не працює. Каже, все, нічого не працює, моє тіло просто буки напасло і так і тримається. Ти думаєш, він один? Багато людей вважають, що боки – це найбільша проблема, тому що біля пупка зона в чоловіків та бокова зона найважче скидується. Я кажу, а що ти робив, Єгорко? Що ти робив для того, щоб здобути цей результат? Ну, те, що ти планував здобути, але не здобув. Він каже, я пробував ось таку дієту, працював з тренером, ходжу далі в зал кожного дня. І це мене надихає, це мене наповнює, це мені дає силу, це мене мотивує, але буки мої не забирає. Харчування я вже як тільки не крутив, щось там забирав постійно, додавав тої купа зелені, забирав тої зелень, додавав овочі. Мене пучило, каже, проблем стільки було, що я навіть не хотів на то все дивитись. Я хотів закрити очі і сказати, та ну нафіг, я вже ті буки лишаю, нехай всі на них дивляться, бо в принципі в нього була мотивація, щоб для своєї дружини, так як вона в нього там симпатична, така струнка, строго слідкує за харчуванням та тренуванням, він думав, що він так само вийде в цей профіль і здобуде свій максимально якісний результат. А не тут-то було, його результату нема. Він не досягає свого результату через те, що він не знає, що робити. І ця зона сходить найостанніше, і ми почали з ним проводити реабілітацію, ну, стартувати, для того, щоб допомогти. Нам знадобилось 5 місяців, щоб позбутись повністю від боків. Нам потрібно було
5 місяців, щоб позбутися пупкового жиру, щоб появився чистий, гарний прес. Нам було потрібно, щоб наростити м'язовий корсет, тому що він дуже багато спалив, він був дрищом, жирними буками. Уявіть собі, як це негарно виглядає. Тому саме зараз я хочу, щоб ти надихався і надихалася кожного дня історією Ігоря, що можна досягнути. Просто треба зрозуміти, що є деколи можливості накопичення. Є бета-альфа-клітини твого організму, які набирають жир, або які забирають твій жир. Розумієш? Це найбільша проблема, яка стикається от в великій кількості маса людей, з якою от просто борються. Цього не повинно бути. Повинна бути логіка, повинно бути розуміння, відчуття, як все має будуватися. Як тіло набирає жир, так воно і буде скидувати. Ігорко після того, як попрацював, в нього ще енергія виросла. Він каже, знаєш, я почав вірити в себе і в своє майбутнє. Блін, буки! Забрав буки і вірить в майбутнє. Безглуздо, а можливо ні. Можливо, досить деколи шукати якісь там підходи і пити там сльозки коня на чайному дереві під сонячний спів. Та? Ну, наприклад. Це безглуздо деколи. Деколи до таких крайностей люди доходять, що просто не можна собі уявити. Підписуйся на мене, я навчу тебе, як без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів досягнути твого результату максимально натурально. Me escribe Igorko. Igorko desde Estados Unidos. Es un chico ucraniano, pero vive dentro de Estados Unidos. Dice, Ros, mira, todo estoy perdiendo, pero espalda, este grasita que se queda aquí, no se limpia nunca. Yo estoy entrenando, estoy dando ganas para toda la comida, estoy dejando comer, estoy subiendo comer, estoy moviendo mucho, estoy comiendo hojas verdes, me ayuda y no ayuda. Estoy comiendo muchas verduras, me da gases un montón. Y dice que yo estoy probando todo que dicen los dietistas, estaba trabajando con entrenador, estaba trabajando con muchas personas dietistas, y dice, no salen, está delgado, pierde masa muscular, pero grasa atrás no se pierde. Él tenía con esto problema, él tenía siempre problema con esto, estaba enfocado porque dice, cuando yo no estoy conociendo cómo bajar este volumen, no sé cómo vivir. Piénsate bien, él quería motivarse, obtener estos resultados, obtener abdomen, dejar esta espalda limpita para obtener los resultados y después mantener estos resultados por toda la vida. Y él estaba pensando que, ok, voy a hacer una dieta que me va a ayudar mucho, ¿sí? No pasa nada, cualquiera. Él estaba buscando dentro de internet, que más tontería que está dentro del mundo, él estaba dañando sus órganos porque estaba delgadito y con barriga. Eso parece como un tipo de grasa del hígado o de pancreático, o por ejemplo, de estrés, también llamamos. Pero él también tenía atrás y esta última grasa que está limpiándose. Dentro de ombligo tenemos también localizaciones de la grasa que no se limpia tan fácil como se prefiere perderla. Por eso, él estaba buscando éxitos y no sabía cómo obtener. Dice, Ros, mira, yo tengo objetivo conseguir porque cuando no consigo, no voy a tener las motivaciones grandes para mi vida. Y yo entiendo a él porque él quería obtener los resultados máximo posible. Nosotros estamos empezando, ayudando a perder este metabolismo que él tenía muy fuerte, perder fuerte dolor de cabeza, perder desmotivación, equilibrar sueño y después limpiamos cerca de 15 kilitos. A este momento él estaba pensando cómo obtener los resultados mejores y mejores. Y él estaba mirando, mira Ros, abdomen se está más suavito, y aquí no está tan duro, wow, me gusta. Eso se dice, lipólisis está funcionando, quemación de la grasa local no funciona, solo alfa-beta células que tenemos, por ejemplo, alfa-beta recépticos dentro de célula, que se activa siempre, por parte como se sube la grasa, como se baja, normalmente se sube esta zona y se después baja última. Y no, él aprendí que eso partes que necesitamos hacer, este camino que necesitamos hacer. Y obtenía sus resultados, tiene más energía. Quería también que su mujer vea que él dice y hace, porque su mujer es una fitness model, vamos a decir. No está trabajando con esta profesión, pero está enfocada
mantenerse. Él dice, mira, yo estoy, tengo negocio, pero quiero también un poquito mantenerme. Y los resultados 100% obtenidos. Por eso me gusta mucho. Poco a poco, adelante, tú puedes también. Como Igor, suscríbete a mi perfil. Nos vemos dentro de mi video. Suscríbete. Cualquier cosa urgente que tú necesitas, me escribes dentro de WhatsApp. Cuando está plaza, puedo ayudarte con apoyo personalizado. ¡Pam! Suscríbete.